Слава Ісусу Христу, возлюблені в Христі, любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії, в якому ми розкажемо про день сьогоднішній. На сторінці календаря 9 серпня 2012 року, четвер. Католицька церква Бізантійського обряду сьогодні згадує пам'ять святителя Климента, архієпископа Орхидського, а також чудотворця, великомученика і цілителя Пантелеймона. Святий Пантелеймон походив із поганської родини, що проживала в Нікомедії у Малій Азії. За професією був лікарем. До хрестової віри його навернув і охрестив святий Єрмолай. Пантелеймон відзначався великим милосердям до убогих, яких лікував без грошей, часто чудесним способом. Оскаржений своїми колегами-лікарями перед імператором Діоклетіаном у тому, що він проповідує хрестову віру, Пантелеймон загинув мученицькою смертю 305 року. На літургії святого Йоанна Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Матея з 21 глави 43 по 46 стишок, в якому є такі слова. Тому кажу вам, відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті мали його за пророка. Як на вашу думку, зреагувала б мати, якщо б від неї насильно забрали її дитину і віддали б іншій матері? Думаю, це було щось жахливо. Або ж якби ви почувалися, коли від вас забрали б будинок або квартиру, що ви придбали чи побудували власним потом та коштами? Відповідь є однозначною – це неприємно. Переживати – і це не має так бути. Сьогодні Ісус промовляє до нас у Євангелії такі застережливі слова. «Відніметься від вас Царство Боже». Сенс людського життя на землі – це повернення до того царства, яке втратили наші прародичі Адам і Єва. Через хресну жертву Ісус повертає нам те втрачене царство, і в святих тайнах хрещення та миропомазання ми стаємо його спадкоємцями, але попереджає, що його можна втратити. Втрачаємо ми його тоді, коли воно перестає для нас бути важливим. Коли знаходяться речі чи особи, які мають більшу цінність для нас. А що є ціннішим понад вічність з Богом? Боже Царство нам дарується великою ціною крові Ісуса Христа. Цінуємо цей дар, щоб його не втратити. Хто прагне добра, той шукає вподобання. Хто ж лихого жадає, той прийде на нього воно. Притчі Соломона. Бажаємо вам зростати у святості, ідучи земною дорогою до вічності.